Дитячий садок «Сніжинка» відремонтовано з європейською якістю. Дружною громадою, виконуючи проект «Турбота про дітей». Працював навіть дизайнер. Старовинні двері реставрували приватні фахівці. Добрі люди допомагали усім, чим треба було. Зроблено з любов'ю, сказала завідувачка дитячого садка «Сніжинка». Сьогодні, як ніколи, держава повернулася і влада обличчям до найменших незахищених наших маленьких українців. Виданий закон вже протягом 3 років, який діє, закон про дошкільну освіту. Освіту, яка має бути обов'язковою для всієї малечі, української малечі. І в нашому дошкільному закладі ми приймаємо 135 дітей на сьогоднішній день для здобуття цієї освіти. Нещодавно саме Надвірнянська міська рада виграла фінансовий грант на обласному конкурсі місцевих територіальних громад із своїм проектом на капітальний ремонт дитячого садка «Сніжинка» на суму 75 тисяч гривень, завдяки чому і стало таке перетворення цього дитячого закладу в казковий. Рівно через місяць 135 дітей і 29 працівників знову зайшли у свою «Сніжинку», яка на цей раз сяяла усіма своїми промінчиками. Розуміючи, що проблем у місті дуже багато, ми вирішили, окрім тих коштів, які надала обласна рада, це 75 тисяч, за кошти громади нашого міста, за кошти бюджету розвитку, плану соціально-економічного розвитку, уклали ще в цьому році майже 200 тисяч гривень. Що саме було реалізовано в рамках цього проєкту? Капітальний ремонт фасаду і стін, ви самі переконалися, відновлення і заміна застарілих вікон на нерозберігаючи. Це основний корпус в зв'язку з тим, що 2 роки тому ясельну групу ми зробили своїми силами. Що було реалізовано цим проєктом? Було реалізовано прекрасне відновлення прекрасної музичної зали, де ми сьогодні знаходимося. 23 роки тому перша демократична влада була впевнена, що залишиться тільки родинне виховання в сім'ї. Проте життя обрало дитячі садочки також. І зараз у міських дошкільних навчально-виховних закладах перебувають 30% сільських дітей. У 2010 році прийшла нова каденція в обласну раду нових депутатів. Дійсно, в той момент якраз я вважаю, що український народ прокинувся і кажуть, нормальний склад депутатського корпусу і прийняли таку програму, що можна розвивати місцеву громаду, можна розвивати за місцеві кошти. Якраз ці проекти, які зараз використовуються, вже на протязі цих останніх 4 років, майже в кожному населеному пункті такі заклади відновлено. А всього у Надвірній 6 дитячих садків, 978 дітей, 17 гривень харчування в день. Розвиток дошкільної освіти став можливий завдяки реальній підтримці всіх громади, на першу чергу, міської ради, бо як вже говорили, тільки спільними зусиллями можна досягнути успіхів. Присутні батьки, матері і бабусі назвали садок «Сніжинка» преображенним. Зроблена перлина, сказали вони. Хочеться подякувати і міській владі, і районній владі, і особливо педагогічному колективу, технічному колективу, які приклали, я думаю, великих зусиль для цього, щоб ми побачили цей переображений, змінений, чудовий дитячий садочок. З нагоди свята у новій «Сніжинці» малюки дали прекрасний концерт, де звучали пісні «Україно моя», «Про рідний край», а також пісня «На службу Україні, як виросту піду». Володимир Борис, Іванна Осташук, Іван Сем'янів, новини, телеканал «Раї». Я завжди до садочка, до «Сніжинки» гості йду співати пісні. Слухай мою пісеньку, рідний мій садок.